37.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоим. Вітаю вас усіх, дорогі брати і сестри, на Святої Імши, Евхаристії у другу неділю Адвента. Бог звернувся за своїм словом до Яна Хрестителя. Бог звертається так само своїм словом до кожного з нас. Сьогодні нашим відказом має бути Мараната. Слава нашого серця, Пане, прийди у наше життя, у наше серце, у наші відносини, у наші доми, сім'ї і супольності. Мараната. Тому будемо слухати Боже Слово. По Евхаристії Бог приходить у різний спосіб, а тут особливий спосіб. В Слові Своїм, в своїм тілі, присутне серед нас. Там відкриваємо наше серце і з надією приймаємо нашого Збавцю, щоб почути Його Слово, щоб цей голос, який крича, який звертається до нас, щоб він був почутий нами. На початку Святої Мши, щоб ми не засероджувалися на нашій грешності, на нашому греху, перепросимо доброго Бога і просимо ласки пробачення. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. За Святую Мшу, за померлых, за святую память Владимира, ще благодарю після його смерті за Михаила, Стефанію і Єнриха. Всемогутный, милосердный Боже, ученикам всемные клопоты не перешкоджали нашему имкнению исти насустрач Твоему Сыну. А дар небесной мудрости нехай приведе нас до єдності з Христом нашим Збавцем, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог проз усі веки вечные. Читание книги пророка Баруха. «Скинь, Єрусалим, вопратку свайго смутку и нядолі, и опраніся ў прыгажосць славы, дадзеную табе навеки от Бога. Акініся плашчом справядлівасці Божай, ускладзі на галаву дыядэму славы спрадвечнага, бо Бог покажа твою прыгажосць усяму, што ёсць под небом. Імя твое у Бога будзе названа, мир справедливости и слава побожности. Узнімися, Єрусалим, и стань на вышыні, погляди на усход и убачь детей твоих, собранных словом святого, от усходу солнца аж до заходу, якія радуются тому, что Бог успомнил про их.
яны выйшлі ад цябе пешшу, гнаныя ворагамі, а Бог прывядзе іх да цябе, несучы іх у славе, як на каралеўскім троне. Бо вырашыў Бог панізіць кожную высокую гару і пагоркі адвечныя, засыпаць даліны, зраўняць іх з зямлёю, каб Ізраэль мог бяспечна крочыць у хвале Пана, каб лясы і кожнае пахучае дрэва давалі цень Ізраэлю на Божы загад. Бог будзе з радасцю весці Ізраэль да святла славы сваёй, з міласэрнасцю і справядлівасцю, якія яму належаць. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Читання послання апостола Павла до Філіп'янаў. Браты, заўсёды кожную малітву за ўсіх вас з радасцю узношу за ваш удзел у абвяшчэнні Евангелия з першага дня аж дагэтуль. Упэўнены, што той, хто пачаў у вас добрую справу, закончыць яе да дня Езуса Хрыста. Бог мой сведка, што я люблю усіх вас любоўю Езуса Хрыста. І малюся за тое, каб любоў ваша яшчэ больш узрастала ў пазнанні і ва ўсякім адчуванні, каб вы пазнавалі лепшае, каб вы былі справядлівымі і беззаганнымі ў дзень Хрыста, напоўненымі пладамі справядлівасці праз Езуса Хрыста на славу і хвалу Божую. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. І кожний цілу
Читание Святого Евангелия поводле Луки. Пятнадцатый год панавання Тиберія Цезара. Калі Понцій Пілат панаваў у Юдэі, а Ірад быў тэтрархам у Галілеі, Філіп, брат ягоны, тэтрархам у Ітурыі і Трахінецкім краі, а Лазанія тэтрархам у Абіленах, пры першасвятарах Анне і Каяфе было скіравана Слова Божае да Яна, сына Захарыі, у пустыні. І ён абходзіў усе ваколіцы Ярдана і прапаведаваў хрост пакаяння для адпушчэння грахоў, як напісана ў кнізе прамову прарока Ісаі. Голас таго, хто кліча ў пустыні: падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі яму. Кожная даліна узвысіцца, кожная гара і пагорак панізяцца, і выбоістыя дарогі стануць раўнінай, і ланцугі гор далінаю. І ўбачыць кожнае цела Божае збаўленне. Это слово Пана. Пророком адвентовым і асабліва пророком другой нядзелі адвенту з'яўляецца Ян Хрысціцель, які, атрымаўшы Слова Божае, сам ідзе і гэтае слово прапаведуе хрост пакаяння для адпушчэння грахоў. Гэтым тыдні уже też наша парафіяльная рэкалекцыя, гэта будзе асаблівы час, калі таксама прымем голас Божы, і будзем, напэўна, хацець адказаць на гэтае слова праз наше пакаянне, праз нашу шчырую споведь. Гэта перад намі на гэтым тыдні, дарагія браты і сёстры, але сёння слова канкрэтна ў гэты дзень таксама скіраванае да кожнага з нас. Щоб його прийняти і почути. Слово Божие було скероване до Яна у конкретному часі, в конкретному місці. Нездарма сьогодні евангелист Лука описує несколько радков, это перших фрагментов сьогоднішнього євангельського, описує конкретні імени тих уладарів, які в цьому часі мали уладу, і таку громадську, а так само і релігійну уладу. И в этом часе Ян, незалежно от того, что отбывается навокал, и он идет в пустыню, и там почул Божие Слово. Это Слово было скероване, оно как бы здійснилось у его житті. Бог промовив, але оно не засталося непочутим. Он его почув, прийняв, и оно как бы здійснилось в его сердце, и потом он пришел проповедовать, керований этим Божим Словом. Прийшов виконувати те, для чого те Слово його покликало. Вельми важний момент – почути Слово, а потім істи з цим Словом, як воно становилося нашим життям, як воно відображалося, адлюстровувалося в наших учинках, поводинах, в наших словах. Євангелист Лука використовує фрагмент книги пророка Ісаї, самый великий пророк Старого Заповету, и относится этот фрагмент до Яна Хрестителя. Этот фрагмент походит з тих розділів книги пророка Ісаї, які називають біблісти книгою «Суцяшення Ізраїля». Чому «Суцяшення»? Бо народ знаходиться в Вавилонській неволі. І пророк сутяшає, що приходить Бог, как вызволить вас з неволі. Тому менавіта раўняйце гэтыя дарогі, таму раўняйце гэтыя сцежкі. Каб Бог мог прыйсці, каб вы маглі таксама па гэтай дарозе выйсці з няволі,
з няволі, в якої ви знаходитесь. І це слово здійсниться у житті вибраного народу. Вони сапраўды вийдуть з гэтай няволі, вони прийдуть у свою землю, побудують святыню, і в гэтай сваёй святыні будуть Бога славіць. Это, напэўна, вялікая, цяжка можа уявіць сабе, радасць для выбранага народу. Вярнуцца на сваю зямлю, пабудаваць на сваёй зямлі святыню, і ў гэтай сваёй святыні, у сваім касцёле, мы сёння скажам, маліцца і славіць Пана Бога. Але ў гэтым усім Слова Божае кажа, што ёсць яшчэ большая радасць. Што гэта не граніца, не прыдзел радасці. Бо прыходзіць Бог, які хоча вывесці цябе з няволі, ужо той унутранай няволі, якой з'яўляецца грэх чалавека. Гэта яшчэ большая радасць Евангелия, которое, что Бог приходит. Мараната, прийди по низу, как меня вывести з гэтай няволі майго граху. Рыхтуючыся да сённяшняй нядзелі, так мне кранула гэтыя словы першы радок з кнігі прарока Ісаі, з этого фрагменту кароткага. Голас таго, хто кліча у пустыні. Голас таго, хто кліча ў пустыні. Так, про Яна Хрестителя, это слово относится до яго. Голос, який нараджається у пустині, можна сказати, у тишині, і потім кліча у пустині. Що це значить, так можна задуматися? Голос, який кліча у пустині. У пустині. Там є шмат людей, там є шмат слухачів гэтага голосу. Як гэта той голос, який кліча у пустині? Може, тому у пустині, що його ніхто не чує? Може, тому, що він крича, прикладає гэтыя свої намаганні, старається, може, кричить навіть. Але що з того, коли навокал пусто? В пустині ніхто не чує. Гэтае слово може питається у нас так само. Ці часом гэтая пустыня не може бути так само в нашому житті. В сенсі, що Бог промовляє, а я, ці ми, як супольність, не чую його. Тоді гэты Божий голос буде якось голосом таким, який не знаходить відклику, не знаходить прийняття у серці чоловіка. Вспоминаючи своє дитинство, так, тепер доростаючи різні якісь там слова батьков, вспоминаються, згадуються, і так пам'ятаю, що часами, коли мама ці тата щось там пробували нам дітям сказати, а мы их не вельмі слухали, альбо не хотели слухать, то мама часами говорила такие слова, каже, як горохом об стенку. Говорю до вас, як горохом об стенку. Слова мои, как от стенки, отскокиваются, отбиваются, як горохом об стенку. Хоч это голос, який кличе у пустыне, часами може бути таким ось, як горохом об стенку. Часом маємо досвід у нашому житті, коли ми щось комусь говоримо, ці може відчуваємо себе непочутими, невислуханими. Єдине те почуття, емоції, які тоді можуть бути у серці, самотність, одинота. З другого боку, так само, коли глядимо уже на наші, такі чоловічі відносини, так само варто поглядзець і ў другі бок. Ці я чую. А можа яшчэ далей паглядзець на той голас. Кожны з нас выкарыстоўвае гэты інструмент, які з'яўляецца наш голас. Які ён? Гэта мой голас. Які след ён пакідае у другім чалавеку? Якія галасы раздаюцца у моим доме? Какие голосы чують наши дети? Какие голосы там гучать? Какое слово несуть? Это слово нас формируют, покидают след, або подтримливают и лечат, або ранят и отбирают силу. Які голос чує
який тон майго голосу чує моя жонка, мой муж. Можа, гэтае слово сёння пра навяртанне, пра пакаянне. Можа, варта паглядзець менавіта на гэты такі аспект нашага жыцця, можа, невялікі, але як жа важны, якім з'яўляецца ўсё это выкарыстанне голасу у нашых адносінах. І можа, трэба сёння, ў гэтую другую нядзелю Адвента, менавіта дзесьці пакаяцца ў сэрцы свайму, можа, і на споведзі, паглядзець на все тыя моманты, которые сапраўды чыняць, што это наша дарога паміж намі, што нас становіцца такой вось ці дыравай, ці дзесьці вось тыя сцены растуць. Бо не чую, не хачу пачуць. А можа, ўжо жыццё так дзесьці там нас змучала, что это жыццёвыя справы, жыццёвыя клопаты, которые вымушаны, у которых жыць мы, что мы ўжо дзесьці забралі сілу. Там сёння Слова Божае запрашае, каб мы так дзесьці са стараны, можа, тут вось этой нашай капліцы паглядзелі там на нашыя кватэры, дамы, нашы адносіны, з гэтай адлегласці, з гэтай вышыні, і ўбачылі, пачулі, можа, тыя галасы таксама, і захацелі з Божай дапамогай і пад апекай Найсвяцейшай Панны Марыі нешта змяняць на лепшае. Увесь час патрабуем ісці гэтай дарогай, раўняць гэтую менавіта ту дарогу дзесьці ў гэтых нашых адносінах. Таму, дарагія браты і сёстры, менавіта гэтыя пытанні, гэтыя словы сёння будуць для нас. Каб мы іх прынялі, дзесьці вось каб гэтае слова нас папрацавала, каб таксама выразілася ў нашых адносінах, у гэтых адносінах, у тым, як гаворым і як слухаем, як выкарыстоўваем дар голасу, было крышку больш любові. Амен. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачнага и небачнага, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, якого братству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял раз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Чекаючи прийстя нашого Збавці Єсуса Христа, просим Бога милосердності для всіх людей. Молимся за усіх, хто належить до супольності Святого Костьола, каб яны охотно слухали Божие Слово и виконували його. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, каб его апостольские подорожи наближали человеческого до Бога и однали усе народы одной братней любовью. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто отвернулся от Бога, каб яны открыли свое сердце на Божию ласку. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за батьков, наставников, выхователів, каб яны указывали своим выхованцам правдивую дорогу життя и вели их до Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане.
Молимся за ўсіх дзяцей, каб іх права на жыццё было прызнана усімі людзьмі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут сабраных, каб мы заўсёды ішлі шляхам вернасці Божым запаведзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за усіх дабрачынцаў, якія дапамагаюць касцёлу на ўсходзе, асабліва тут у нас, касцёлу на Беларусі, саме з дабрачынцаў нашай парафіі. Да Божага благословення Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся Божае благословення для всіх адресатаў акцыі «Стань святым Миколаем», яка адбываецца ў нашай парафіі. Так само Божае благословення для всіх дарчынцаў і волонтеров. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых наших, за Владимира, щодную годовину після його смерті, Михаїла, Стефанію, Генриха, як милосердний Бог, пробачивши грехи, дарив лаской пробивання у вічному супокою в небі. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. І довіру нашої сім'ї. Просим до взаємопорозуміння, терпливості, пробачення, любові. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Цябе, милосердне Боже, учини, каб всі люди подрихтовали своє серце для прийняття таємниці народження Твоєго Сина. З Тобою живі і владають раз усі віки вічні. Аминь. Молитеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Всемогутний Боже, дозволь лагодить Тебе нашими покорными молитвами и ахвярами, а покольки не хапая заслугов наших, да поможи нам своей милосердною лаской, праз Христа, Пана нашего. Пан с вами. І з
Духом у Твоим, гору серцем. узносим и да, Подякуємо Пану Богу нашому. годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, усемагутны, вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Ён пры першым сваім прыйсці з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ. І нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, просадна вышия, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, просадна вышия. Сапраўды, Боже, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашого Ісуса Христа, дзейсною моцою Духа Святого, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Єсус Христос воскрес і спаслаў на апостолу Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцою Духа Твою в этой энергии, где мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеянные телом и кровью Сына Твоего нашего Пана, Єсуса Христа, який нам наказав здійснять святую таємницю. Бо Він у тую ноч, коли був видадений, взяв хліб, і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znowu podziaku Tobie składający, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Ale wspominając zwałczy Bóg Twojego Syna, tak samo Jego cudowne воскресение w niebowsześci, i czekaючи Godrого прийстя з подякою складаємо Тобі ту живу і святую ахвяру, узнань просі на дар Твого Костела і прийми Його як ахвяру, якою Ти можеш бути милостивым. Дозволь, как мы узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебя, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, надеждой святейшей Панной Богородицей Марии, с святым Юзефом и Абранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Яном Хрестителем и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нескромную допомогу. Просим Тебя, Пане, нехай эта ахвяра нашего поеднания принесе всему свету супокой и избавление. Просим ласкаво умацовать у веры и любови Костел Твой, який перегримує на землі, со слугою Твоим папам нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, всім духовенством і всім народом Тобою откупленим. Будь милостиво да проживу в этой семье, якою по Твою волю стоїть перед Тобою. О добрий Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх.
naszych pomierłych bratów i siostер, i wszystkich, kto w łasce Twojej odeszł z tego świata, miłościwa przyjmij władactwo Twoje, gdzie i my spodziewamy się być, jak razem z nimi zawsze radować się Twojej chwale. Przez Chrysta naszego Pana, przez jakiego dorwajesz świat, wszelakimi dobrotami. Przez Chrysta, z Chrystom i u Chryście, Tobie Boże Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, uся пошана и хвала, разуще веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам, як Збавителя своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, щоб ми були завсюди вольні від греху і заховали до всякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавця нашого Єсуса Христа. Но Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Ісу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, спокій покидаю вам спокійно і даю вам прощу, не зважай на грехи наші, а на віру Костюла Твоего, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею, а дари цього спокою і єдності. Ти живеш і владариш на віки вічні. Аминь. Спокій Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнім знак спокою. Баранок Божий, во что и на себе грехи шли, благословенные, покликанные на вечеру. Аминь. Я не баты, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Узнімися, Єрусалиме, і стань на вишині, і убач радость, яка приходить до тебе от Бога Твоего. Спел номер 139.
краю і на краю, людям на збавлення. Твоя ласка хай польється в наші сім'ї, в наші серці. Спасця наш, ми тебе чекаємо. Отче наш небесний, глянь на нас ласкаво, зібрай світло Твоє, зло запанувало. На зимоді наші сили, не покинь нас, Боже милий. Спасця наш, ми тебе чекаємо. Спел номер 99. Твоє слово створив небеси, Ён свого Сина нам дає. Твоє словом створив небеси, Ён свого Сина нам дає. Величає душа моя Пана, і зрадувався дух мою Богу моїм спасом. Поглянув Бог на покору своей слуги, и теперь благословлять меня будут все поколения. Твоим словом створил небесы, Ён своего Сына нам дает. Твоим словом створил небесы, Ён своего Сына нам дает. Великое учение мне всемогутное, а имя Его святое, и милосердность Его с поколения в поколение, над теми, кто Его боится. Твоим словом створил небесы, Ён своего Сына нам дает. Твоим словом створил небесы, Ён своего Сына нам дает. Показал моц своей правицы, рассеял тех, кто пыхливы сердцем, скинул могутных в страну и возвысил покорных. Твоим словом створил небесы, Ён своего Сына нам дает. Твоим словом створил небесы, Ён своего Сына нам дает. Добром голодных насытил, голодных нищим отправил, принял своего слугу Израиля, памятай же про свою милосердность. Твоим словом створил небесы, Ён своего
який корміш нас посілкам духовним, покорно просим Тебе, разудел в этой таямнице научи нас мудро ценить каштовности земные и любить каштовности вечные. Праз Христа, Пана нашего. Дорогі парафіяні, шановні гості, я на другу неділю Адвенту. Щиро дякую за супольну молитву, за прибирання каплиці, за всілякий уділ у житті нашої парафії, сказане керування, усіляку оказану допомогу, так само керування на будову костьола. Хай добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє серце потребними ласками. На тим тижні в літургії відзначаємо завтра в понеділок урочистость беззаганного зачаття Найсвятейшої Панни Марії. Це обов'язкова урочистость. Кожен католик має обов'язок прийняти уділ у святої мші, а так само устриматися від виконання необов'язкової праці. Зрозуміло, що це працовний день, тому кожен має обов'язок, хто може фізично, так? Хто фізично не може це зробити, там Бог від нас не чекає речей немачинних. Святая імша в нашій парафії буде у 6:45, у 12 і о 19 годині. У п'ятницю 13-го вспомин Святої Люції, Панни Мучениці, у суботу 14-го вспомин Святого Яна от Крижа, презбітера і доктора Костьола. Я тільки додам, що тут не помилка, бо то 8-го по календарю урочистость, але сьогодні друга неділя Адвенту. І це в таких випадках переносится на понеділок урочистость, коли на неділю припадає, так як воно у нашому костюмі на Білорусі. Адвент і час так само ратних святих іншого раніці Удар Панни Марії от понеділку до п'ятниці у 6:45 запрошаємо, вони закінчуються у 7:25, у 7:30, так як поспіть у школу і на працю. Парафіальні реколекції нашої парафії відбудуться на цьому тижні. Їх проведе князь Павел Федорович, мав'янин з Борисова, і вони розпочнуться у четвер у 19:45 з наукою для молоді. Молодь від 8 класу, школьну молодь, так само студентську, працюючу, запрошуємо на цю науку у четвер у 19:45. І далі вже від п'ятниці для всіх розпочнуться реколекції. У пятницу в 6:45, у 12 и у 19 святая имша с наукой. У субботу у 8 раницы и о 19 године святая имша с наукой реколекцийной. У обеда 12 године будет имша святая с наукой для детей. Запрошаем усіх детей на эту имшу разом с батьками, а особливо детей усіх наших. І вечором, після Евхаристії, о 20-й годині, буде ще особна наука для мужчин. А в неділю поводле недільного розкладу. Впрочем, так само буде можливість сповіді в цьому часі. Просимо запланувати сповідь адвентову, реколекційну. Так само в будні дні ми кожен день з 18-ї години сповідаємо, тому що запрошуємо скористатися з цих можливостей. Захочемо так само поклопотатися про своїх близьких і знайомих хворих, хто не має фізичної можливості приходити у костюм, там запросити до їх свята з сакраментами. Дякую тим, хто вже це зробив. І це той клопот не тільки про все, в часі Адвенту, але в першу чергу про усіх, про тих особливо, хто не має можливості вжити сил фізичних. Есть оплатки в закритій на вігілійний стол. І протягується ще в цих днях акція, наша парафіальна акція допомоги «Стань святим Миколаєм». Уже хто, скажімо так, у милую неділю взяв ці карточки з потребами, і сьогодні принес якісь речі, то там наші волонтери при каплиці бусика жовтого приймають це все. Щиро дякуємо за ангажування. Хтось ще хотів долучитися, то є така можливість, можна повести і там уся молодь розповісти, як це можна зробити.
сегодня такие мягкие цацки. Было их больше, уже тут трошки прибрали. Можно поделиться такими мягкими плюшевыми цацками. Сегодня, в те ближайшие дни, радnie, например, im życie wieczorem принести это особливо до детей, а это самое, здесь можно семьями. Гэтыя цацкі будуць перададзены сёстрам калькуткам у Гоме. Яны некалькі разоў там у год наведваюць такія дамы для старэйшых людзей, і потым ідуць іх за тымі падарункамі, вось такімі мягкімі. Яны казалі, што вельмі гэта так узрушвае гэтых людзей, і таму будуць менавіта такі спосаб гэта выкарыстана. Таму можна, гэта могуць быць нашы цацкі, якімі мы карыстаемся, але зразумела, што ў добрым стане. Усім юбілятам, іменіннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні здароўя, супакою вашых сэрц у сем'ях, а таксама шматлікіх Божых ласкаў і апекі Найсвяцейшай Панны Марыі. Хай добры Бог благословить. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай вознесшись Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас в душ снують по свете. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся. безгранное сердце Марии, Будь нашим порогом, Святый Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 142.